Радами України проводить всеукраїнську акцію з нагоди річниці обрання президента України на виконання всіх тих обіцянок, які і неухильно. Слышно только одні обіцянки, ніяких рішень проблем за цілий рік. Абсолютно ніяких. І всі це вже бачать. І обіцянки все йдуть, йдуть і йдуть. Тому така от баночка предупреждення для нашого президента. Поки що ми дуже лояльно, з юмором відносимося, але все може в корінь змінитися. Ми б хотіли вручити листа президенту, який, сподіваємося, ви передасте. Вам банка не сподобалася? Ну, відверто так, і якщо сказати, що не сподобалося, просто м'яко сказати. Тому що звинувачення повинні бути, по-перше, а, обґрунтовані, і, б, не переходить на план, ну, відвертих оскарблень, буде по-російськи сказано.